Реформувати виборчу та законодавчу системи і заохотити інвесторів вкладати гроші в українські села. Що претенденти на депутатські крісла та вже зареєстровані кандидати сьогодні обіцяли українцям. Ми продовжуємо цикл «Україна обирає Раду». Держава має створити умови, аби бізнес захотів інвестувати в село, запропонувати податкові пільги та більше доходу залишати на місцях. Про свій план розвитку українських селищ розповів голова опозиційного уряду Борис Колесніков. Він сьогодні з робочим візитом на Донеччині. Каже, щойно інвестор побачить позитивні зміни, в селах з'являться нові лікарні, спортивні об'єкти, заклади позашкільної освіти та інфраструктура для дозвілля. Місцеві громади ж допоможуть державі створити нові робочі місця. И сейчас президент поднял вопрос по инвестициям в Донбасс, инфраструктуры. Так вот, государственный бюджет пусть создаст водоводы, обеспечит инвесторов водой и жителей, соответственно, дорогами. А бизнес делает все. Мы построим новые заводы. Давайте разделим функции. Пожалуйста, государство – это инфраструктура, полное жизнеобеспечение. А мы – это новые рабочие места. Вот так у нас все получится. Не більше 2 каденцій поспіль. Партійці «Голосу» підписали меморандум, за яким зобов'язалися в жодному разі не працювати в Раді понад 10 років. Акцію символічно провели під стінами Верховної Ради. Кажуть, таку ініціативу хочуть затвердити і на законодавчому рівні. Та навіть якщо її не підтримують інші політсили, дотримаються слова перед своїми виборцями. Чомусь депутат Верховної Ради може просидіти тут все своє життя, не зробивши насправді по великому рахунку нічого дуже особливого. Розмовляти і базікати можуть всі, а працювати треба ефективно. Саме тому партія «Голос» пропонує обмежити конституційно можливість депутатів займати свої посади тільки двічі. Реформувати законодавчу базу країни так, щоб ніхто не зміг маніпулювати законами в корисних цілях. А ще зробити Україну доброзичливою для своїх громадян. Це пріоритети кандидата в депутати Ярослава Куца. Ведучий програми «Контролер» на каналі «Україна» та досвідчений юрист іде в політику по одному з мажоритарних округів Києва. Впевнений, має достатньо досвіду, аби започаткувати справжні зміни. Я не є тим гречкосієм звичайним, до якого всі звикли. Я йду із своїми грошима, із своєю передвиборною програмою, яку сам писав, не залежу ні від одної партії, і яку я бачу саме як правник, як юрист, як можливість покращення нашої держави. Чи візьмуть участь у парламентських виборах кандидати від партії «Рух нових сил» Михаїла Саакашвілі нині вирішує апеляційний адмінсуд Києва. У Центрвиборчкомі їх не зареєстрували. Пояснили, згідно із документами, рішення про участь партії у виборах ухвалили ще 8 травня, до оголошення дострокових виборів. Представники політсили запевняють, це технічна помилка і наполягають, щоб її дозволили виправити. Казати про технічну помилку, відверто кажучи, виникають певні сумніви, і Центральна виборча комісія дійсно дійшла таких висновків. Чому? Тому що, повторююсь, Центральній виборчій комісії надані відповідні повноваження, що рішення з'їзду щодо висунення кандидатів в народні депутати України. Так, нами було допущено одну технічну помилку. Технічна помилка стосувалася дати рішення, яким, власне, Рада партії прийняла рішення про скликання позачергових зборів. Ця технічна помилка, вона не є підставою нам відмовляти. Всі українські підприємства мають бути оснащені за останнім словом техніки, вважає нардеп Євгеній Мураєв. Про це він заявив під час візиту на металургійний комбінат «Запоріжсталь». Він ознайомився із автоматизованим процесом виплавки чавуну, залишився вражений модернізацією підприємства. Переконаний, досвід запоріжців треба поширити на всю країну. Так само досвідом з усією країною може поділитися й його політична команда. Підкреслює, в опозиційному блоці об'єдналися досвідчені промисловці, політики та очільники міст. Сформировать команду могут только системные политические силы, у которых есть и кадровый резерв, и у которых есть предприятия в реальном секторе экономики, у которых есть нормальные управленцы, которые знают, как проводить реконструкции предприятий, которые знают, как строить что-то с нуля. Вот такое есть реально, только у нас. И мы тщательно просто к этому подходили. Юлія Бондаренко, сьогодні канал «Україна».